Ужгородська окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо співробітниці кафедри одного з факультетів Ужгородського національного університету за фактами привласнення і розтрати грошових коштів в особливо великих розмірах, а також службового підроблення. За інформацією слідства, обвинувачена розтратила 965 тисяч гривень бюджетних коштів університету через фальсифікацію офіційних документів. Протягом 2017-2022 років вона, перебуваючи на посаді завкафедри, вносила недостовірні дані до табелів обліку робочого часу. На їх підставі двоє співробітників кафедри продовжували отримувати заробітну плату, перебуваючи за кордоном і виконуючи роботу лише частково. Аби приховати протиправну діяльність, обвинувачена замість двох співробітників проставляла підписи в журналах щодо проведених занять. Крім того, встановлено, що вона володіла банківськими картками одного з працівників, на які надходила заробітна плата. І таким чином привласнила більше 700 тисяч гривень, розпорядившись ними на власний розсуд.